Руль вверх. Так. Ось ми сьогодні в особливому і дуже милому місці. Напевно, навіть говорити не треба, і так вже зрозуміло. Але я скажу, це Боржава. Нагору гимбу, звідти по хребту, в сторону стоя, спробуємо трохи поїхати. Ось вона, вершина гимби. Ай 5, Юля, нарешті ти сама виїхала. Перша, швидше за мене, нічого собі. Та тут просто рай. Дивіться, яка краса. Вся Боржава вкрита ось цими чорничниками. Найвища вершина хребта, гора Стій, вон там вдалині під хмарами. Вершина Великий Верх, друга за висотою. Боже, який тут рай на землі. Йой, ну це ж кайф, ну це ж повний кайф, подивися. О, Боже, як тут гарно, Боже, як тут гарно і як там гарно. Йо, тут можна їхати. Гайс, подивіться, який це рай. Угу. Фу-гу. А тепер дивіться на рай. А тепер дивіться на божественну красу. Педалька. О, я просто, бляха, на грані, на хребті. Боже, який кайфєцький. Ой, ну стежечка трошки вузенька, та. Але це просто кайф. Боже, які тут гори. Тут просто рай. Я просто в раю. Ой, який то кайф. Мозок просто не сприймає все, що тут видно.
милий гірський плай і велосипед. Мені здається, що я пропускаю цю милу стежину. Ця стежка — це просто якийсь винос мозгу, подивіться. Ну вона просто як з космосу. Як не зі світу цього, подивіться на неї. Поїхали. Єдиний мінус то, що тісно трошки завузько для велика. Я педалями постійно зачіпаю. Але кайфово. О, вижгій кайф. О, кайф повний. О, тут мама видно. Не тільки кайфа і стрьом, але нічого. Нічого. О! Але все одно кайф. Та, все одно кайф. Фу. Добрий день. Та. О, місце яке райське. Ніби той самий хребет, але він постійно мене зараза дивує і дивує. Наша Боже, я вже говорити не можу. Наша ціль — стій. Рукою подати. Якась трабла з велом. Ланцюг злетів. Бананчиком не хочеш цієї штуки? Що з бананчиком? Оця штука. Це запах бананчика має чи що? Так. 20 метрів. І ми вийшли на найвищу точку Варжави. Добрий день. Ось ми на горісті. І тут такі краєвиди. Вся буржава. Від темнатика через плай. Великий верх. Гимбу, Магуру. І потягнулося туди десь до полонини Кук. Оце от залишки тої радянської радіолокаційної станції. Типу, як там на Буковині, на Помілі. А тут вже руїни, тут же нічого немає. Трошки покрутилися по стозі і треба їхати додому, бо це вже 7 вечора, а нам десь, я не знаю, кілометрів 10. Кайф. Просто кайфецький. Вниз веселіше. О, ти що трошки підйому буде, нічого не зробиш. Ах ти ж падла. Збиває мій колеса, блін. Ні, то життя. То є життя, я вам скажу. Ой. Та кайф. Та подивіться, який кайф. То просто, не знаю, 5 балів. О! Чуть не впав.
На малій гембі фіналочка. Тут пустиня. Це нормально. Тут доволі гостро. Але доволі терпимо, я б сказав. Я ж так прям, знаєте, смертельно. Дивись, як тут гарно, така травичка, глянка, тут же не є страшно. Природа просто в шоці. Ура, ми приїхали.